Сьогоднішня тема доведення до зголошення. Задача приватності криптовалюта, широко розподілених системах обчислень. Ну, про доведення без оголошення я так здогадую, що багато хто вже чув. Це один з найбільш відомих криптографічних примітивів, який з'явився внаслідок, так би мовити, появи криптосистеми з публічним ключем. Власне, перша стаття, яка описує саме поняття доведення без оголошення, це стаття 89-го року. Її співавтором була якраз Шафі Голдвасер, яку ми вже згадували. Ну і з тих пір цей напрям дуже сильно розвивався, і особливо він розвивається, мабуть, останні років 6. Але спочатку давайте зайдемо здалека. Спочатку розглянемо те, що називається приклад з Вікіпедії. Так, звучить. Так, це сучасне. Інтуїтивне уявлення про те, про що ми будемо говорити. Приклад з печерою виглядає приблизно так. Ну, допустимо, у нас є певна печера. І тут є двері. Тут є двері. І ці двері закриваються на замок. Замок можна відкрити з обох боків, так, один той самий ключ працює з обох боків. От. Ну і у нас є дві сторони. Є державний Віктор, так, Віктор, який ніколи нічого не вірить, от, хоче все перевіряти, і є Пегі. Яка має ключ. Ну і вони хочуть поспілкуватися таким чином, щоб в результаті спілкування Віктор переконався, що Пеггі справді має цей ключ. Проте Пеггі, власне, сам ключ Віктору не показав. Не можна показати ключ, тому з різних причин не можна сказати. Як вони можуть влаштувати цей, значить, протокол для того, щоб кожен досягнув своєї цілі. Ну, відповідь дуже проста. Припустимо, що Віктор вміє підкидати монетку, тобто вибирати випадковий біт. І вибір випадкового біта, так, ще треба сказати, що Пеггі знаходиться всередині цієї печі, так, під своїм ключем. От. Віктор підкидає монетку і вибір власне, цього біта говорить про те, з якого боку він хоче, щоб перед його ясні очі з'явилася Пеггі. Ну, одиничка, скажімо, тут, ну, скажімо. Ну, припустимо, він зараз підкинув монетку, випала одиничка. Так, ну, Пеггі прийшла. Окей. Що це означає? Це означає, що якщо вона була тут, ну, то включає взвикачі не потрібно. Якщо вона була тут, ну, то да, вона скористалась ключем, відкрила двері і прийшла сюди. Так, да, важлива умова, що коли вона проходить двері, вони знову закриваються. Тобто одна спроба каже, що, ну, та розмірність одна друга, і Віктор перевірив, що в неї є ключ. Ну, розмірність одна друга, це якби ні про що не доводиться, але, звичайно, після того вони можуть повторити. Ітеративно можуть повторити свої дії. Тобто Віктор може ще раз підкинути монетку, ще раз попросити Пеггі вийти з відповідного боку, ну і так далі. І з кожним разом ймовірність обманути Віктора зменшується. Тобто, якщо ми хочемо, щоб Віктор пересвідчився там з ймовірністю згодно близької до одинички, нам треба просто повторити наш протокол відповідну кількість разів, так, щоб одиничка на 2 степені стала меншою за ту ймовірність, яка вже, так мовити, є порогом переконання. Значить, в результаті, що ми отримуємо? Ну, Віктор, ймовірністю близької до одиниці, перевіряє, що Пеггі справді має ключ. Друге, якщо Пеггі ключа немає, так, якщо Пеггі ключа немає, то достатньо одного разу, щоб вона вийшла не з того боку.
Ми, якби везіння рано чи пізно закінчується. Не маючи ключа, ми рано чи пізно не зможемо виконати замовлення Віктора. Ну, нарешті саме головне, ключ вона не покаже. Так, от, власне, нерозголошення це і є в даному випадку та властивість, що Пегі не показує ключ. А ще один приклад. Назвемо його Дептонік. Всі знають про звану систему RGB представлення кольорів. Ну і припустимо, що є особа, яка розрізняє тільки B. Вона не бачить ні R, ні G. Інакше кажучи, наприклад, там речі гарне питання. Якщо буде чисто червоний кольор, як він не побачить. Ну, будемо вважати, що біле, так? Будемо вважати, що буде бачити біле. Отже, нехай у нас є особа, яка не розрізняє червоні і зелені кольори. Так, ніколи не розрізняла червоні і зелені кольори, і ми хочемо їй довести, що такі кольори справді існують, і вони різні. І що ми вміємо їх розрізняти. Так? Тут як можна цей процес моделювати? Ми даємо. Ми беремо дві кульки, одну червоного, одну зеленого кольору, і даємо цьому дельтоніку. І кажемо, що вони різного кольору. Він каже, не вірю. Добре. І заховаю їх собі за плечі. І як завгодно перемішаю. І покажу. Він показує, ми кажемо, де червона, де він. І робиться ще раз. Ще раз це означає, він їх або перемішує, або ні. Він знає, що він їх перемішав, показує нам, ми кажемо, ти їх перемішав. Якщо не перемішав, показує нам, ми кажемо, не перемішав. Ну і знову, як вигодно, багато різних. Значить, результатів. Якби кульки справді були, не були різних кольорів, то ми б рано чи пізно повернулися. Тобто в якості біта, який вибирає Віктор, значить, роль Віктора зараз заступає наш дельтонік. А якби Віктор хоч, якби ви хоч один раз не вгадали біт, то не вгадали, переставили кольори чи ні, це означало, що ми справді цих кольорів не розрізняємо. По-друге, в результаті цього протоколу Віктор так і не навчився розрізняти кольори. Да, він бачив кульки, але він тільки тепер знає, що ми вміємо їх розрізняти. Він не знає, як це робиться. Без них причин. Так? Тобто це якраз властивість розголошення. Ну і нарешті, якби кольори справді не розрізнялись, і один раз, хоча б ми не вгадали, він би нас спіймав на обмані. З такою вигодною ймовірністю ми переконуємо, що справді кольори різні. Значить, чому Віктор і Пегі, і що це все означає? Значить, ну, як ви пам'ятаєте, криптографії традиційно сторони, які комунікують, звуться Аліса і Боб. А, ну, от, зведення без розголошення насправді дотримується трошки інших назв. А саме Віктор це насправді те, що позначає сторону, яка буде щось перевіряти, тобто вирубає перевірячик. Стегі. Це сторона, яка буде щось доводити, тобто друга. Друга. А отже, задача доведення без розголошення полягає в тому, що сторони хочуть організувати спілкування, яке має досягти трьох цілей. Так, ще одна передумова. А на початку спілкування припускається, що Пегі володіє деякими секретами. Пегі володіє деякими секретами. Значить, в чому полягає задача доведення без розголошення? Вона полягає в встановленні певного протоколу обміну даними між Віктором і Пегі, в результаті якого сторони мають досягти трьох цілей, має виконатися три умови. Значить,
перша умова, англійська умова називається completeness. Це тобто повнота. Вона каже, що якщо я буду інтуїтивно це все формувати, тому що означення в термінах графічних примітивів, воно виглядає трохи грамісткою, і для першого споконання воно не дуже добре. Отже, якщо певні справді знає секрет, то вона переконає Віктора в цьому. Строге значення каже, що вона це зробить з як завгодно близькою до одиниці ймовірності. Так як ми бачили на наших прикладах печери чи двох кульок. Тобто з ймовірністю як завгодно близькою до одиниці Віктор переконається, що справді Пегі має володіє цим секретом. Так, повнота. Друга умова, англійською називається soundness. Тут адекватний переклад насправді може бути який завгодно. Дослівно це так, беззвучність, але це не дуже вдало. Давайте назвемо безпечність. Що це означає? Це означає, що якщо Пегі секрету не знає, так, то її шанси, то ймовірність переконати Віктора відрізняється від нуля на незначну величину. То вона не переконає Віктора у протилежному. Тобто, не маючи доступу до секрету, Пегі не має шансів більше за величину близьку до нуля переконати Віктора в тому, що вона цей секрет має. Ну і третє. Ну, власне, властивість нульового розголошення. Так. Так, в результаті роботи протоколу Віктор не дізнається ніякої нової інформації про сам секретес. В результаті обміну даними Віктор не дізнається ніякої нової інформації про секрет. Це найбільш тонка властивість. Це найбільш тонка властивість, зокрема, її формулюють іноді у вигляді такої властивості, що дані, які отримав Віктор в результаті роботи протоколу, він може згенерувати самостійно, без участі Пегі. Тобто, вони помінялись даними, Віктор там отримав якийсь кусок даних. Так от, zero knowledge означає, що цей самий кусок даних Віктор міг згенерувати сам, без участі якогось провера. Тобто, він може повністю симулювати результат роботи протоколу для себе.
сідань, який він отримує, він може повністю згенерувати сам без участі тебе. Це якраз властивість загенерованості. Ну, я повторюю, що це такі напівінтуїтивні формулювання цих властивостей. Я свідомо не записую їх строго, тому що строго значення вони, якщо чесно, на перший погляд приховують суть, їх треба правильно коментувати. Зрештою, якщо коментувати, ми прийдемо до таких от властивостей. Ну, фактично, ті два приклади, які ми розглянули, вони демонструють приклади задач, на яких існують приколи без розрушення.